Очевидно, Москва діє сьогодні в стилі терористичної, класичної терористичної держави, яка просто бере заручників, просто так, безпідставно. Цивілізовані держави себе так не ведуть. Так можна взяти всіх громадян України, посадити їх в тюрму і вимагати від України будь-чого. Тому очевидно, що українська реакція має бути дуже жорсткою, і реакцію світу ми очікуємо, теж має бути достатньо адекватною. Відповідно, тому завтра на розгляд парламенту буде внесена постанова про візовий режим перетину кордону із Російською Федерацією, і наша фракція буде наполягати на її ухваленні. Якщо Росія перестане бути авторитарною терористичною державою, от тоді ми можемо говорити про те, що це можна змінити, що в нас можуть якось змінюватися стосунки. Станом на зараз ми перебуваємо фактично в стані війни. Російська Федерація застосовує агресію проти України, вона анексувала частину української території і продовжує діяти абсолютно нецивілізованими заходами, беручи українців прямо в заручники, міжнародні, власне кажучи, заручники. Тому за своїх треба стояти до останнього, і ми будемо це робити.